Всім привіт! Мене звати Дара, і ви на каналі Гард, де ми говоримо про культуру, літературу та історію. Якщо ви вже прочитали цю назву, то ви могли побачити, що це відео стосуватиметься виноробства в Україні. Ми будемо дуже багато говорити загалом про вино. Якщо говорити про вино як про напій, то це, напевно, один з найстаріших видів алкогольних напоїв. Цей алкогольний напій супроводжував людство ще з доісторичних часів, приблизно 6-8 тисяч років тому. Саме тоді люди зрозуміли, що виноградний сік, який залишений на сонці, починає процес бродіння і перетворюється на такий приємний п'янкий напій. Трошки з часом ця технологія почала покращуватися, почали застосовувати винні преси і використовувати вино у стародавньому Єгипті, Римі та Греції як елемент культури, торгівлі, використовували його також і в релігійних обрядах. Сьогодні ми поговоримо про те, як же ж ця галузь розвивалася на наших теренах. І перед тим, як ми це почнемо робити, я хочу вас попросити поставити лайк під це відео, залишити коментар, підписатися. Таким чином це відео побачить якомога більше людей. Ну а ми починаємо говорити про вино. І хоча виноробство в Україні в нинішньому вигляді порівняно молоде, але загалом на теренах України вино виробляють приблизно 29 століть. Ще з часів, коли Крим мав торгівельні зв'язки з античною Грецією, а українське Придунав'я належало до Римської імперії. Таким чином виходить, що саме виноробство в Україні – молода галузь. Але винні традиції у нас древні і тягнуться ще з античних часів. Коли я кажу про те, що вино на наших теренах виробляється ще з античних часів, я маю на увазі 4 століття до нашої ери. Про це свідчать знайдені археологами амфори, це такі ємності для зберігання вина, а також винні преси. Почалося це все з греків, які заснували в Криму власні колонії. І тут вони почали висаджувати різноманітні сорти винограду, вирощувати його, перетворювати цей виноград на вино. І звідси ця культура ширилася вже на інші регіони України. Також історичні відомості підтверджують, що до 11-12 століття нашої ери виноградники активно вирощувалися на землях північної України. Більшість цих виноградників належало монастирям, зокрема, наприклад, Києво-Печерському монастирю. Монастирям потрібні були виноградники і саме вино для того, аби використовувати його, як я казала раніше, в релігійних обрядах. Трошки пізніше цю винну традицію також підхопили і козаки. Якщо здебільшого у нас козаки асоціюються з такими борцями за незалежність, оборонцями степів і здебільшого асоціюються з людьми військової справи, але вони також активно займалися і господарством, зокрема виробленням вина. Окрім самого вина, вони виробляли також дистиляти типу бренді та чачі, продавали ці напої, дуже добре на них, до речі, заробляли, але також, окрім всього, вони і споживали активно вино. Вони вирощували виноградники на плідних землях Причорномор'я і розвивали здебільшого цю галузь саме на півдні України. У 18 столітті ці південні землі активно почали освоювати козаки. Вони там заснували спершу Задунайську Січ, трошки пізніше Чорноморську Січ, будували там хутори, зимівники, власні хати і розбудовували землеробство, садівництво, бджільництво і виноробну галузь. Пізніше, вже на початку 19 століття, після російської окупації Півдня та Криму, ліквідацію Запорізької Січі, козаки, на жаль, не змогли продовжувати там своє існування, і всі ці маєтки господарства, які заснували козаки, почали наповнюватися або іншою шляхтою, або ж іноземними колоністами. До речі, відео про український південь ви також можете подивитися на моєму каналі, я вам буду за це дуже вдячна. Ну а ми переходимо далі про виноробство в Україні. Повертаючись до шляхти та іноземних колоністів, хочеться сказати, що вони внесли ключову роль у розбудові і відновленні цієї галузі. Тому що здебільшого раніше вона велася більше на побутовому рівні, на козацькому рівні, але саме іноземні колоністи принесли з собою величезну кількість технологій, знань, які на їхніх батьківщинах застосовували вже дуже багато десятиліть. А у нас це була відносно нова сфера. Оселялися ці іноземні колоністи
здебільшого на колишніх козацьких зимівниках, їхніх хуторах, а інколи у самих козацьких фортецях. Ким же ж заселялися, якими саме національностями заселялися ці території? Це були німці, французи, італійці, греки, вірмени, болгари та швейцарці. Хочеться найбільше, напевно, відокремити внесок саме німців, французів та швейцарців, тому що вони найбільше за всі решту національностей приклалися до розбудови виноробської галузі. Вони застосовували передові технології, вони враховували особливість ґрунтів, особливість погодних умов, швидкість вітру, насиченість сонцем цих територій. Вони виводили нові сорти винограду, і саме їх внесок, напевно, зараз використовується як таке підґрунтя для розвитку. Якщо говорити про винні регіони, то їх, грубо кажучи, було 4. Перше – це Шабо, Одеська область. Це поселення, яке було засноване швейцарськими колоністами у 1822 році. Саме тут розпочався такий масштабний промисловий виноробний процес, і досі там побутує бренд вина, який нам багатьом відомий під назвою Шабо. Другий винний регіон – це Куяльник, Балтський район. Це осередок болгарського виробництва. Також були німецькі колонії на Миколаївщині та Херсонщині, наприклад, Шенфельд, Карлсрує, Вормс. Це були центри як зернового, так і винного господарства. Ну і, звісно ж, були грецькі села на півдні Донеччині та при Азов'ї. Вони теж займалися виробленням вина. Таким чином, південь України перетворився на провідний винний регіон імперії вже в середині 19 століття. В 1890-х роках тут заселялися тисячі гектарів вина, виводилися нові сорти виногради, вироблялася величезна кількість промислова вин різноманітних, і звідси вже експортувалося по всій імперії російській, а також і в інші країни Європи. Ну а потім був радянський період. І ми можемо сміливо заявити, що найбільших збитків винній галузі в Україні зробила саме антиалкогольна кампанія Михаїла Горбачова в 1985-87 роках. Тоді під приводом боротьби з алкоголізмом перш за все малося на увазі боротьба не з самогоноварінням, а саме з вином і з виноробною галуззю. І це цілком зрозуміло, тому що вино насправді асоціюється з напоями переможців, з напоями сильної незалежної країни. Дуже багато держав мають свої автохтонні, тобто питомо їхні сорти винограду, і вино з різних регіонів якраз і відрізняється своєю такою особливістю, тому що кожен сорт винограду, він відображає певну місцевість, певну територію і державу. І тут цілком можна зрозуміти прагнення країни-узурпатора та країни-метрополії знищити таку галузь. Причому сам Михаїл Горбачов заперечував це, він казав, що те, що лозу повирубували, це були кроки проти мене. Проте своєї цілі ми можемо сказати, що він досягнув, тому що знищили величезну кількість унікальних українських сортів винограду, наприклад, як Яким Кара, які, на жаль, ми просто не можемо відновити. І внаслідок таких цькувань, і внаслідок переслідувань селекціонерів, людей, які досліджували цю галузь, був такий інцидент, коли відомий селекціонер Павло Голодрига наклав на себе руки, тому що не витримав постійного тиску від радянського уряду. Масове невдоволення населення та економічна криза в 1987 році в СРСР змусила цю антиалкогольну кампанію зупинитися, але вже були зроблені непоправні дії в галузі виноробства. А саме було знищено 30% всіх виноградників. Для просто порівняння, під час Другої світової було знищено 22%. І це протягом всієї Другої світової, коли велися активні бойові дії.
А антиалкогольна кампанія тривала на хвилиночку всього кілька років, але збитків для цієї галузі було зроблено більше, аніж під час Другої світової війни. Це просто неможливо осягнути, які масштаби. Також ми можемо сказати, що були знищені, більше якщо про цифри, то 80 тисяч гектарів. На хвилиночку це приблизно як вся площа Києва. До початку 1990-х років загалом ця галузь в Україні була одною з найприбутковіших, але вже після впливу на радянського уряду, на жаль, ця галузь занепала і дуже-дуже тривалий час відновлювалася після такого удару. Пізніше вже був період відновлення незалежності, і якщо здавалося, що ніби мало стати краще, насправді ні, тому що була глибока економічна криза, а винопродукти вони не є продуктами першої необхідності, і, відповідно, попит падає. Обсяги виробництва також, якщо говорити про пропозицію, знизилися. Наприклад, в 1998 році в порівнянні до 1990-х років продукція і обсяг виробництва знизилися на 73%. Теж величезні цифри. Загалом, якщо говорити про інші складності, з якими стикнулася Україна в період відновлення незалежності, то це також був і експорт продукції. Тому що коли це було централізовано, здебільшого дуже тісно експорт був пов'язаний з іншими республіками по типу Молдовії, Грузії та Російської Федерації. Дуже часто продукція спершу великої кількості експортувалася до Російської Федерації, а звідти вже по іншим республікам. Після того, як ми відновили незалежність, повністю всю відповідальність за вироблення та експорт, дистрибуцію як таку почали ми брати на себе, що теж створило для молодої держави певні виклики. Маючи таку довгу історію з виробництвом вина, було би дивно очікувати, що вся ця буремність епох змусить винну сферу в Україні зупинитися чи зникнути. Насправді, зараз є нове покоління виноробів, яке створює крутий український продукт, яке репрезентує цей продукт на міжнародній арені у різноманітних конкурсах, здобувають там відзнаки, перемогу, таким чином затверджуючи за нашою країною такий собі винний регіон. Дуже важливо, насправді, це для загального міжнародного визнання. Якщо говорити про цифри, то в 2020 році було виготовлено 119 мільйонів літрів вина, а експортувала Україна 14,4 мільйони літрів вина. Це вдвічі більше, ніж в 2019 році. Якщо ж говорити про виклики, то їх у нас теж досить багато. Нам потрібно висаджувати більше виноградників, нам потрібно розвивати вже наявні сорти, виводити свої нові автохтонні, питомо українські сорти. Нам потрібно покращувати технологію вироблення вина, нам треба покращувати контроль якості, нормативні акти щодо класифікації вина і решту справ, які потребуються для того, аби ця галузь в нашій країні процвітала і розвивалася далі. Тобто роботи насправді є досить багато, але і здобутків чимало, і щиро хочеться вірити, що ми пройдемо всі ці виклики і репрезентуємо і затвердимо наш регіон як один з найкращих в цій галузі. Зараз на наших територіях працює багато як великих підприємств, так і малих сімейних виноробень. Деякі з них продовжують винну традицію ще з часів іноземних колоністів, а хтось пробує будувати цю галузь з нуля. Станом на 2023 рік в Україні офіційно зареєстровано близько 160 виноробень, з яких 40 є крафтовими, тобто такими, що виробляють до 100 тисяч літрів вина. До початку повномасштабного вторгнення було зареєстровано 180 виноробень, тобто на 20 більше. Війна, можна сказати, що суттєво вплинула на цю галузь. Вона вплинула як на південний регіон, а це, напевно, ледь не найбільший винний регіон в нашій країні. Частина виноробень опинилася під окупацією, частина була зруйнована, розграбована, а хтось, наприклад, все ж таки був деокупований, наприклад, як виноробня князя Трубецького в Херсонській області, але там ведуться
постійні бойові дії і, відповідно, продовжувати і нормально функціонувати ця виноробня не може. І цей великий розділ про людей мені би хотілося ними ж і завершити, дати, можливо, якісь поради або вектор руху, в якому напрямку ви могли би подивитися, коли будете обирати вино собі до столу. І першою я скажу виноробню сімейну під назвою «Колоніст». Вони продовжують якраз винну традицію ще з часів болгарських колоністів. Вони є нащадками цих болгарських колоністів. Також яскравим представником українського ринку є виноробня «Лелека». Вони теж знаходяться в Одеській області. Назва бренду є досить символічна, тому що «Лелека» – це один з символів України, символів свободи. І з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну від ударів снарядами на складах було знищено приблизно 70 тисяч пляшок їхнього продукту, але вони все ще продовжують працювати і створювати класне українське вино. Звісно ж, як херсонка, я не можу не згадати виноробню князя Трубецького, або ж сучасна назва, нова назва Stoic Winery. Це якраз виноробня, яка розташована в селі Веселе Херсонської області. Вони пройшли окупацію. Під час цієї окупації було розграбовано і зруйновано величезну частину їхньої виноробні, але пізніше це село Веселе було деокуповане, але, на жаль, вони не можуть продовжувати функціонувати там якраз за рахунок постійних обстрілів і постійної ракетної небезпеки. Але якщо говорити про їхню ідеологію, якраз нову, це Stoic Winery, вони так перейменувалися для того, аби порвати зі своїм будь-яким імперським корінням і підкреслити своїм вином, навпаки, стоїцизм, силу та хоробрість українського народу. Тому Stoic Winery я теж можу рекомендувати. Ну і, звісно ж, давайте поговоримо про Закарпаття як один з провідних регіонів виробництва вина в Україні. Чесно зізнаюся, поки я не почала підготовку до цього відео, я думала, що вироблення вина на Закарпатті обмежується максимум розливом вина від місцевих бабусь в пляшку біоли. Виявляється, що ні, це не так. І загалом традиція вироблення вина на Закарпатті сягає ще 18 століття. Це дуже древня традиція. Тому давайте поговоримо про крутий український продукт, а саме бренд «Шато Чизай». Це виноробня, заснована у місті Берегові на Закарпатті в 1995 році. Важливо сказати, що під час антиалкогольної кампанії, про яку ми вже говорили, було знищено близько 90% всіх виноградників на Закарпатті. Також були знищені і сортові види виноградів, які росли якраз в цій місцевості. Тому, якщо ви хочете якогось крутого закарпатського вина, раджу звернути свій погляд на Шато Чизай. А тепер давайте поговоримо про українські ґрунти та теруари. Що ж такого особливого є саме у нас і як воно впливає на смак вина? Перед тим, як говорити про ґрунти, все ж таки потрібно дізнатися, де ці ґрунти розташовані. І тут ми поговоримо про регіони вироблення вина. Це, перш за все, 4 регіони. Крим, Бессарабія, Закарпаття, Нижнє та Середнє Подніпров'я, а саме Одеська, Миколаївська, Херсонська та Запорізька області. Загалом здається, що виноробство в Україні існує тільки на півдні країни. Цей міф здебільшого поширюється ще з радянських часів, коли у нас було уявлення, що є Крим, який створює вино, і є його там молодший брат Закарпаття. Але насправді, зараз ми про це поговоримо детальніше, виноробство в тій чи іншій мірі було у нас поширене на всій території держави. Просто багато хто не знає про це і живе певним упередженням про те, що тільки Південь і Закарпаття – це такі два основних регіони вироблення вина. Але насправді виноробство в тій чи іншій мірі було поширено на всій території нашої країни. Наприклад, на Поділлі є унікальні кліматичні теруари, кліматичні зони,
де вирощували виноград. Це, наприклад, Кам'янець-Подільський, Заліщики, Бакота, Буша, Могилів-Подільський та інші. Саме навколо них активно розвивалося виноробство останні кілька віків, але з приходом радянської влади, яка була більше націлена на кількісний показник, аніж на унікальність чи якусь теруарність, ці території вони занепали і на них припинили вироблення вина. Також про виноробство на Галичині, наприклад, відомо ще з 13 століття, тобто з часів майже заснування Львова. Є відомості про те, що на той момент виноробство взагалом було дуже популярно в Європі, і воно також було певним чином апропрійовано і на Галичині. Наприклад, на Замковій горі, на Кульпаркові росли виноградники. Також є відомості про те, що на Личакові міський виноградник зростав аж до 1617 року, після чого на його місці звели францисканський монастир та костел Святого Антонія. Також, якщо говорити про Львівщину, то в Винниках, хто знає, це таке містечко неподалік від Львова, були німецькі колоністи, які розвивали там виноробство, і вони називали тодішні винники як Вайнберген. У перекладі це Винні гори. І дійсно, якщо ви були колись в тій місцевості, десь там біля Винників, то ви могли побачити, що там досить така гориста рельєфність, і чимось там Винники дійсно нагадують гори. Тому не дивно, що німецькі колоністи побачили в тому певний винний потенціал. І досі зараз на гербі Винників красується таке велике виноградне гроно, що також є згадкою про часи, коли ще в Винниках активно розвивалася галузь виноробства. Якщо говорити про Надніпрянщину, то ще київські князі любили пити вино. Вони почали цю традицію під час торгівлі з Візантією, а з приходом християнства ця культура вина загалом почала поширюватися ще далі. Величезна кількість виноградників належало саме монастирям, які використовували в літургії, в своїх процесах, в ритуалах саме вино. Вже на початку 18 століття виноград висаджували в центрі Києва, наприклад, біля Кловського узвозу на схилах сучасної Олександрівської лікарні, біля площі Слави та на схилах Щекавиці. Навіть на початку ХХ століття в сучасному Виноградарі стояли і красувалися виноградники, але, на жаль, вони були знищені в 70-х роках ХХ століття з початком будівництва житлового комплексу, який ми зараз знаємо під назвою Виноградар. До речі, дуже цікаво, чому саме таку назву має цей житловий комплекс, тобто це така певна данина тому, що там раніше були виноградники, чи, можливо, є якась інша причина. Але це вже інше питання. Якщо ж говорити про смак, то, звісно ж, географія впливає на смак. Наприклад, закарпатські вина, вони достатньо м'які, легкі, але через прохолоду Карпат мають певну кисловатість. Вина з півночі нашої країни, вони трошки такі дикі і більш кисліші. Вина бесарабські, там дуже хороша теруарність саме для червоних вин, тому що дуже багато сонця, землянисті ґрунти. В той час, як, наприклад, Херсонщина, Миколаївщина має теж багато сонця, але більш піщані ґрунти, через що ця місцевість скоріше підходить для білих та ігристих вин. Це якщо говорити про певні смакові особливості. Сьогодні українське вино переживає активну трансформацію. Зараз ми починаємо вирощувати вино на тих теренах, де раніше ми тільки читали про те, що там була ця галузь, вона там якось існувала. На це, звісно ж, впливають і кліматичні зміни. З кожним роком глобальне потепління буде ставати все відчутніше, відповідно, величезна кількість територій будуть ставати більш придатними для того, аби там вирощувати виноград. І я думаю, що це такий досить непоганий поштовх для того, аби саджати більше виноградників, для того, аби розвивати цю галузь ще в більших масштабах, а особливо враховуючи, що зараз наша країна переживає величезні жахіття, пов'язані з війною, і раніше якраз ті регіони, які зараз найбільш вразливі для бойових дій, наприклад, Схід, Південь, ці виробництва вони будуть переноситися в інші регіони, вони, в принципі, і зараз переносяться в інші регіони. І це
такий непоганий поштовх для того, аби досліджувати теруарність, досліджувати сорти і більш допомагати їм асимілюватися в нових умовах. А тепер давайте поговоримо про українські сорти винограду. Але перед тим, як ми перейдемо до цієї теми, напевно, важливо сказати, а чому це має аж такий сенс. Коли ви, наприклад, як винороб, приїжджаєте в іншу державу і презентуєте своє вино, одне з найперших питань, які ви почуєте, а які у вас є свої автохтонні сорти винограду, тобто такі питомо ваші, географічно належачі саме до вашої країни. І автохтонні сорти винограду є певним маркером ідентичності, унікальності, неповторності саме вашого винного регіону. В нашій країні, на жаль, своїх сортів винограду дуже мало. Ми вирощуємо понад 200 сортів винограду, з них лише кілька є питомо нашими. Наприклад, Тельті-Курук, Одеський чорний, Сухолиманський білий, Кокур, Кефесія. Це суто наші сорти винограду. Для порівняння, у Грузії їх понад 500 видів. Багато наших сортів винограду було знищено під час цієї якраз антиалкогольної кампанії Михаїла Горбачова. Під час цих гонінь на виноградники було знищено дуже багато унікальних сортів. І зараз ми маємо тільки, на жаль, документальні, скоріше, згадки про те, які ж сорти винограду ми мали. Так виходить, що ми маємо назву, але ми не маємо фактичного винограду. І нам лишається тільки здогадуватися, чи це наш виноград, чи це, наприклад, молдовський виноград, які там країни поряд з нами, наприклад, чи розташовані. Це насправді дуже сумно. І це величезна робота саме для селекціонерів, знаходити нові унікальні сорти. Але, на жаль, ми зараз маємо, що маємо серед наших автохтонних сортів винограду, їх менше десятка. Тепер давайте поговоримо про майбутнє українського вина, в якому напрямку ми рухаємося. Важливо сказати, що не все так погано виглядає навіть зараз з нашої перспективи. Загалом ми презентуємо свою продукцію в 49 різних країнах світу. Ми беремо активну участь в різноманітних конкурсах, отримуємо нагороди за це. Наприклад, у 2023 році на конкурсі Decanter World Wine Awards українські вина здобули аж 37 відзнак. Також, якщо говорити про експорт, то в 2023 році він склав приблизно $9 мільйонів. Непогані показники. Але нам не бракує викликів. Перш за все, це російська агресія в Україні, величезна кількість, як я згадувала раніше, виноробень зруйнована, розграбована, хтось з виноробів загинув, хтось пішов воювати, хтось, на жаль, в цих умовах не може продовжувати свою діяльність і були змушені закритися. Тому зовнішня загроза дуже відчутно б'є по цьому ринку. Для світової експансії нам потрібно збільшувати обсяг виробництва, але при цьому не втратити якість. Через те, що українські вина – це здебільшого вина нової хвилі, відповідно, ціна на них набагато вища, і вони одразу ставляться сегмент з вже визнаними країнами Австрії чи Швейцарії, і по ціні вони набагато вищі, ніж класична там Іспанія чи Італія. Це створює певну проблематику до конкуренції, тому що ми маємо робити так, аби якість нашого продукту відповідала вже заявленій ціні. Якщо переключатися з наших таких внутрішніх проблем також на скоріше локальні проблематики, то це те, що самі ж українці п'ють мало українського вина. Ми можемо сказати, що в 2023 році ми експортували вина на $9 мільйонів, а імпортували в Україну на 188. Експортували на 9 мільйонів, імпортували на 188. Це величезна різниця. І нам зараз, українцям, теж треба пити своє вино і відкидати, можливо, якісь упередження. Попри всі ці хвилі турбулентності, ми маємо приклад того, як ця галузь в нашій країні розвивалася, і мені щиро хочеться вірити, що і ці бурхливі періоди, часи ми зможемо пройти.
В Україні культура споживання вина піднімається, і ми можемо побачити по історичним згадкам, що вона є для нас достатньо питомою. З літератури ми можемо побачити, що вино було в Україні і в 19, і 18, і 17, і 16 століттях. І, звісно ж, попри те, що нам тривалий час насаджували культ горілки, насправді культура пиття горілки нам не питома. Це дуже питомо для росіян і їхньої культури. Але в Україні галузь виробництва вина була ще з часів античності, і це та культура, яка насправді є показовою і є репрезентабельною для українців. Тому мені щиро хочеться вірити, що коли закінчиться війна, коли всі наші території будуть деокуповані, розміновані, ми насадимо там багато сортів винограду, можливо, навіть багато різних суто автохтонних українських сортів, і будемо продовжувати цю галузь і надалі, тому що у нас є величезний потенціал і, напевно, десь так само і викликів, який це потенціал собі передбачає. Попри це, я хочу вам подякувати за цю розмову. Хочу попросити ще раз поставити лайк, залишити коментар, підписатись на цей канал, аби це відео побачило якомога більше людей. І дякую вам за цю розмову. До наступних розмов.